Сначала психологическое такое незаметное было давление, ограничение. Потом это перешло в ограничение свободы в семье, в быту. И в конце концов дошло до фізичного насилля. Вони вимушені ховати свої обличчя та змінювати голос. Нині ці жінки лише роблять свої перші кроки у новому житті, проте мовчати не хочуть. Голова громадської організації «Ліга соціально відповідальних жінок» Наталія Кравець зазначає, з епідемією COVID-19 почалася епідемія домашнього насильства. Кількість звернень відносно домашнього насильства лише у Херсонській області зросла вп'ятеро. Щотижня ми робили моніторинг, знімали динаміку дзвінків, звернень. Беремо квітень місяць, наприклад, да, і беремо кінець лютого. У нас було 20 звернень за тиждень, то десь 25 квітня у нас було 97 звернень за послугами. Фізичне, сексуальне, економічне та психологічне. Домашнє насильство має різні форми прояву, зазначає Наталія Кравець. Тому при перших ознаках жертва повинна не чекати, а одразу діяти. Для цього в період карантину на Херсонщині відкрили цілодобову гарячу лінію. Бувають різні випадки, коли телефонують просто знайомі, тих, у кого знають про цю ситуацію, що є там постійне домашнє насильство. В даному випадку можна обійтися або розмовою, або дати інформацію, куди можна звернутися наразі з такою проблемою. Є такі дзвінки, коли оператор відчуває, що саме зараз жінка знаходиться в стані стресу, що вона саме або десь втікла, або саме перебуває в такому місці, де вона заховалася від свого кривдника, і вона телефонує з цього місця, і їй потрібна тут же зараз ця допомога. Крім того, в рамках проєкту протидії гендерно зумовленому насильству у Херсоні вже більше року діє кризовий центр для постраждалих від домашнього насильства, який складається з двох структурних компонентів. Перший – це денний центр, куди можна звернутися по юридичну чи психологічну допомогу. І другий – секретний будинок або шелтер, тимчасовий прихисток для жінок, адреса якого зберігається в таємниці. Зараз ми з вами перебуваємо у тренінговому залі, частина, яка для проведення тренінгів як з клієнтами, так і з працівниками кризового центру. Друга частина цього приміщення є зона відпочинку. Тут клієнти та діти можуть провести свій досуг, телевізор, підключений до мережі інтернет. Наші діти під час карантину навіть проходили онлайн-навчання. Також в будинку облаштовані спальні кімнати, кухня та вбиральні. Представники громадської організації діляться, намагалися врахувати кожну деталь та зробити перебування у шелтері комфортним та зручним. Взагалі спальних місць 12. Завдяки тому, що є дитяча ліжечка, у нас зараз перебуває 15 осіб. У притулку жінка разом із дітьми може перебувати до 90 діб. Цей термін є умовним та залежить виключно від ситуації. Цей час з ними працюють представники соціальної служби, а також психологи та юристи кризового центру. Найбільше, напевно, випадків, коли необхідна юридична допомога – це складання документів процесуального характеру, коли жінка отримала, наприклад, якісь фізичні чи там тілесні ушкодження. Крім цього, багато ж випадків є, коли кривдник в тому не платить, наприклад, аліменти на утримання дітей, вигнав із помешкання, а потерпілій особі немає де проживати, необхідно розподіл цього майна. Проєкт створення та запуск кризового центру у місті Херсоні реалізувався громадською організацією «Ліга соціально відповідальних жінок» за фінансової підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, Угорської екуменічної служби допомоги в межах програми агенції «Hungary Helps» та Херсонської міської ради. Цілодобова гаряча лінія на базі денного центру запрацювала за підтримки агентства США з міжнародного розвитку. Нині, згідно українського законодавства, відбувається процес передачі закладу у комунальну власність Херсона. 1 червня вже прийнято рішення на сесії Херсонської міської ради про зміну положення про Херсонський міський центр соціальних служб, яке надало можливість у законодавчому полі створити такий притулок, шелтер на базі нашого центру. Тому на даний час триває передача інформації про клієнтів і так далі, прийнята на роботу співробітників уже як працівників Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Зі слів Антона Єфанова, після реорганізації
притулок зможе приймати постраждалих від домашнього насильства тільки з Херсона. Однак майже половина звернень сьогодні фіксується саме в області. Тому на меті не лише розширити кількість місць у шелтері, але й забезпечити прийом жертв з усіх куточків Херсонщини. На даний час ми вже проводимо переговори з обласною державною адміністрацією, тому що такий заклад в області єдиний. І коли йшли перемовини з відповідними донорами щодо відкриття такого центру в місті Херсоні, на цьому увага приділялася також для того, щоб обласна державна адміністрація на себе також взяла додаткові якісь зобов'язання. Ольга до кризового центру втекла разом з двома дітьми. Розповідає, під час карантину чоловік не мав роботи, а увесь вільний час став проводити з пляшкою. В стані алкогольного сп'яніння він спочатку лише словесно принижував дружину, та невдовзі дозволив собі підняти руку. Це просто була істерика, паніка, боязнь в першу чергу за життя своє. Я не знала, кому обратитися. Нету номера телефону такого, який я наберу і скажу: «Помогите мне». Я взял и набрала 102. Они мне дали горячую линию. Через горячую линию они мне помогали, они меня вели. Они подсказывали правильное движение, каждое слово, чтобы правильно, чтобы не спровоцировать человека на агрессию. И они меня таким же образом провели сюда, в этот центр. А ось Катерина потрапила у кризовий центр на 5-му місяці вагітності. Сьогодні, тримаючи немовля на руках, говорить впевнено: все зробила правильно. Коли случилась зі мною така біда, і я не знала, кому обратитися, і на той момент я була в положенні, і я розуміла, що просто безвихідна ситуація. Я жила в іншій області, мені потрібно було збіжати. Це, звісно, дуже часто волнительно, я вспоминаю просто, як це все відбувалося, але хочу вам сказати, що це центр допомагає відновитися. Жінки наголошують, жертви домашнього насильства мають усвідомлювати, що такі заклади – це реальна можливість змінити своє життя. Тому не потрібно замикатися у собі та боятися звертатися по допомогу. Я тут, в цьому центрі, вже 2 тижні. Я скажу одне єдине, що не боюсь вже нового життя, не боюсь я цього всього, що боялась раніше. Хочу жити, улыбаться, расти дітей. Все буде добре. Не бойтесь просто. Яна Самко, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.